У тимчасово виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулась чергова планерка з керівниками підприємств та організацій громади. Розпочалась вона зі звернення Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Він зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під контролем. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул сказав, що підприємство спільно з представниками МНС проводили перевірку систем, що можуть бути використані під час ліквідації пожеж. Окрім того, було підключено резервне водопостачання до міської лікарні, а також забезпечення якісного надання послуг з водопостачання і водовідведення для населення. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей прозвітував, що у підприємства є всі необхідні матеріали для продовження підготовки до опалювального сезону. Також продовжується співпраця зі старшими будинків в сфері огляду та обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує здійснювати вивіз твердих побутових відходів та прибирання вулиць Подільська, паркових зон, а також проводиться підрізка дерев, очищення лотків водовідведення і обслуговування майданчиків у паркових зонах громади. Тимчасово виконуюча обов'язки керівника Центру надання адміністративних послуг Інга Кочковська проінформувала присутніх про стан надання адміністративних послуг громаді. Вона зазначила, що в даний час збільшилась кількість клієнтів, котрі звертаються за послугою з оновлення документів. Окрім того, на минулому тижні проводились робочі зустрічі із представниками Пенсійного фонду задля вирішення всіх нагальних питань. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що проводиться відстеження кількості автобусів на міських маршрутах. Також вона відзвітувала про роботу щодо виявлення випадків та припинення торгівлі у непризначених для цього місцях. Акцентувала увагу на тому, що проводиться робота із підприємцями щодо правил продажу алкогольних напоїв. Також про роботу із аграріями громади і про спільні заходи щодо протидії порушень правил оформлення працівників у підприємців. Головні лікарі проінформували керівника громади про роботу закладів охорони здоров'я. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський проінформував про результати візиту інтернів з міста Одеса до хірургічного відділення міської лікарні, які були задоволені заходом. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей зауважила, що фіксується зменшення кількості хворих на ковід та респіраторні захворювання. Керівники управляючих компаній прозвітували про стан робіт із обслуговування житлового фонду, про виконання заявок від населення, ремонтів покрівель та під'їздів. Всі звіти керівників за минулий тиждень були уважно вислухані і накреслені плани на нинішній.